Добрий вечір. Ви вже тут? Так. Не треба нічого відповідати. Мене звати... Хоча яка різниця, як мене звати? Адже ім'я – це лише штамп, з яким ми живемо. Але душа – ось що важливо для кожного з нас. Адже саме душа допомагає нам зрозуміти світ, в якому ми знаходимося. Сьогодні я пропоную вам здійснити прогулянку своєї душі. Прогулянку по різних місцях, але в одній площині. Для мене ця прогулянка була вкрай коротка. Десь о 10-й вечора я вийшов прогулятися по подолу. На мій подив було не так багато людей, мабуть тому, що вже стало холодно і повітря було вологим. Крізь снували автомобілі, вони зупинялися біля ресторанів, а звідти вибігали жінки на височезних підборах та чоловіки у коштовних костюмах. Раз я зупинився, я почув голос саксофона. Мені здавалось, звук лунав десь далеко, але хтось лише десь зупинився. Мабуть, він лунав з якогось кафе. Я почав слідкувати за звуком. З кожним кроком я почав уявляти собі, як там всередині. Мені здалося, на самотній сцені грає саксофоніст в променях софітів. За барною стійкою сидять білі комірці, потягують віскі та випускають кільця диму сера. А поряд сидять кокетливо вбрані жінки та смакують вина. Я рішуче увійшов всередину. На мій подив було небагато людей. Тільки біля сцени, за яким столиком сиділи дівчата та про щось голосно гомоніли. Мені не було цікаво, про що саме вони говорять. Я шукав саксофон. На сцені я побачив тільки самотній саксофон. Саксофоніста ніде не було. Але звук лунав. Я озирнувся по різних сторонах. Кожен займався своєю справою. Хлопці потягували пиво, дівчата пили якісь коктейлі. Але зачекайте! Біля сцени сиділа дівчина. У світлій сукні. Її губи щось шепотіли. Я підійшов ближче. Вона співала. Вона теж чула цей звук. Вона співала про щастя, про радість, про життя. Коли вона закінчила, я підійшов до неї і привітався. Добрий вечір. Добрий вечір. Відповіла вона. Ви напрочуд чудово співаєте. Дякую. Сказала вона якось сухо. Вибачте, але мені треба йти. Вона підвелась і вийшла із кафе. Разом з нею зник цей чарівний голос саксофона. Мені теж захотілося звідти вийти. Я ніби попав під холодний порив вітру. Я рушив дуже швидко. Та зачепив чайний сервіс, який з гуркотом упав на підлогу. До мене підбігла офіціантка, яка про щось розмовляла з Кухарчуком. Вона схопила мене за рукав. Ви повинні заплатити за розбитий посуд? Так, скільки? Мені здалося, що вона почала тягнути час. Я хотів звідти вибігти за тією дівчиною, але вона знову. Шановний, ви повинні заплатити за розбитий посуд? Ну добре. Я достав все, що в мене було, та кинув на тацю. Я вийшов з кафе. Погода спаскудилася, як і мій настрій. На вулиці йшов дощ. Повз мене пройшли дві дівчини з якимись смішними строкатими парасольками. Я спочатку зупинився. А, ні, мене зацікавили не вони. Мою увагу привернули парасольки. Одна сонячно-жовта, а інша лялькова-рожева. Ці дві яскраві плями серед цього сірого міста
мов магніт тягнули мене за собою. Я пішов за ними. Але наша прогулянка була недовга, і вони повернули на якусь іншу вулицю і зайшли в якусь кав'ярню. Я не пішов за ними. Я зрозумів, що опинився біля узвозу. Годинник на ратуші пробив 11. А я не збирався йти додому. Нічого, що йде дощ, я підняв ворот плаща вище і рушив у гору. На зустріч мені побачились закохана пара. Чоловік з собакою схожий на свого хазяїна. Якась жіночка з валізами. Підійматися було дуже важко. Я сів трішечки відпочити. Я сів біля якогось навісу, який був монтований у старий-старий будинок, мабуть, минулого століття. Знаєте, я думаю, у кожного з нас буває такий момент, коли думка зупиняється, ти поринаєш в неї і ніби перебуваєш в іншому світі. В цей час мені згадалося, як я був у своїй бабусі в селі. Вниз вдарив запах польових квітів, перед усіма розгорнулося ціле поле соняшника. Одного разу батьки відправили мене на ціле літо до бабусі. Це були найкращі, найдовші канікули в моєму житті. У нас з бабусею був особливий зв'язок. З самого ранку я намагався піднятися якомога раніше з першими півнями. Я вже був на ногах. Я хотів почути від неї якомога більше історії її життя. У нас був цілий ранішній ритуал. Вона йшла в сарай, щоб подоїти нашу корню куруду, а я мав слідкувати за грубою, і ставив величезний чугунний чайник. І коли він закипав, він дмув наші пароплави. Потім десь о 6 ранку я мав виводити нашу корівку на пасовище. Бабуся налягала на мене великі діти в кожух, великі чоботи, десь на кілька розмірів більше за мої, і величезний дручок. Та виходила на поріг нас проводжати. Такі ж, як самі, такі ж, як я, господарі виходили зі своїми корівками. І ми йшли на якесь поле, де тільки збирали худобу. А коли ціла юрба пастухів приходили, вони гнали наших корів кудись аж за край. Мій шлунок не давав мені залишатися довго в моїх фантазіях. Я біг до бабусі на млинці та гарячий духмяний чай з липою, м'яти та чебурцю. Дорогою додому я бачив ще одне поле. Поле соняшника. Озираючись, я підбігав, зривав декілька золотих голівок і ніс до бабусі. Бабуся, звичайно, лаяла мене, казала, ти псуєш, соняк. Але потім обіймала мене, брала цей чудовий букет, ставила його на найвиднішому місці в нашій хаті. Та ми сідали разом за столом, і я слухав історію її життя. Враз якийсь яскраве світло і звук сирени обірвав мої спогади. Це помчалися дві швидкі. Вони, мов торгани, проскочили повз мене. Я ненавиджу швидкі. Я розумію, вони рятують життя. Але коли їх так багато в одному місці, це починає викликати якісь неприємні спогади. Десь далеко був наче якийсь гул, ніби якийсь рій бджіл збирав чарівний пилок з цих сірих навколишніх будинків. Поки я сидів під навісом, дощова хмара зупинилась, і на чисте небо вийшов повний місяць. А ця сіра бруківка, наче дзеркало, відбивала цей місяць. У кожній з них я бачив свій світ. В цій буйство кольорів, де кожен з нас може побачити
різні образи, форми. В цій я побачив жінку. Мені здалось, що вона була якась сумна. Вона дивилась на мене і, здається, хотіла щось мені розповісти. Але хмара закрила місяць, і цимара зникла. Коли виходиш на прогулянку, ніколи не знаєш, куди тебе приведуть ноги. А так навіть краще, бо не знаєш, які сюрпризи на тебе чекають. Одного разу я вийшов на вулицю і пішов зеленим світлом світлофора. Я раджу вам зробити так само, бо це цікаво, це чудово. Це як здійснити подорож у X-план. Але щоб зробити таку подорож, треба вміти зупиняти світ. Ні, я не навіжений. Ви скажете, що зупинити світ неможливо? Тоді я вам просто скажу так, що треба перестати мислити настільки глобально. У мого знайомого є син, який ніколи не слухався свого батька. І, ну, тому що у нього був свій світ, який потрібно було зупинити. І батько вирішив показати сину інший світ. Одного разу він забіг у школу і забрав сина прямо з уроку. І відвіз його у дитячий притулок. Так, я розумію, це не найкращий спосіб змінити поведінку сина, але у них була домовленість. Син мав одну ніч і один день побути в притулку, побачити, як живуть інші діти. Малий погодився, він думав, що це така гра. Батько пообіцяв йому, що він не буде влізти в його особисте життя, не буде змушувати його навчатися. І погодився. Наступного дня батько не впізнав свого сина. Той перше за останні роки ліз цілувати, обіймати батька. Він погоджувався на всі пропозиції. Ось, що я маю на увазі, коли кажу, що потрібно вміти зупиняти світ всередині себе. Тільки тоді ви зможете здійснити подорож до Іслану. Можливо, вам здалося, що вся ця філософія вже набридла і так повно у повсякденному житті. Можливо, і так. Але ця моя прогулянка, вона змінила моє життя. Я гадаю, якби не зима, яка спочатку розірвала мене на шматки, а потім загартувала мою душу, я б ніколи не зупинив свій світ. Рік. 20 лютого. Ми цілу ніч палили шини біля будинку профспілок. Дихати було неможливо, але Беркут дихав нам в обличчя. Страху не було. З кожним кроком ми зміцнювали наші позиції. Десь о 10 ранку ми звільнили жовтневий палац та український дім. Було не страшно. В скронях пульсувало. Ще трохи і ми переможемо. В якийсь момент здалося, що ми перемогли. Все! Хтось там, на вершині айсбергу, здався! Ми вільні! Ми не раби! Але десь о 10-й ранку по нам відкрили вогонь на ураження. Було страшно. Але там на Інститутській залишились наші побратими. Вже не страшно. Вже не чути глухих пострілів. Герої
не вмирають. Летіла в небеса. Летіли легко, хоч Майдан ридав. Із кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, красивий. І юний хлопчик в касті голубій. І вчитель літній. Сивий-сивий, і рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло. Як крила янгола, злітаючи назад, небесна сотня вирій полетіла. Вся эта выставка родилась благодаря ней. Поэтому, пожалуйста.